В Європі відмовляються від хутрового виробництва. Україна ж ризикує стати прихистком для такого бізнесу, адже у нас зручна територіальна близькість та відсутність законодавчих перепон. В Раді вже зареєстрували законопроект про припинення роботи звіроферм, а допоки парламентарі не винесли вердикту, активісти пропагують відмову від хутра. В той час, як європейські бренди використовують штучне хутро, наші дизайнери альтернативу шукають в етнічному одязі. Це традиційна карпатська гуня. Її ткуться вручну із ніті, які роблять тут же із овець, яких стригуть. І ткуть вот уже в итоге шубу на верстатах, на традиційних, по традиційній технології. Дизайнер каже, гуню адаптують до буденної моди. Термін виготовлення такої шуби – 2 тижні. Вона зігріває у люті морози, на додачу ще й вологостійка. Так її можна простріч, вичисити. Ми ставимо підклад, ми робимо якісь застіжки, підшиваємо кармани. Громадські активісти вважають, люди повинні рішуче відмовитися від хутра. Адже попит породжує пропозицію. Вже цієї неділі вони проведуть акцію «Зніми хутро назавжди» у 10 українських містах. Ми звертаємось до самих українців із закликом відмовитися від натурального хутра. Тому що на сьогоднішній день це абсолютно непотрібний матеріал. Насправді це ключове, що може змінити ситуацію. Бо жоден закон не може змінити свідомість людини. Ідею законопроекту, який забороняє звіроферми в Україні, активізували члени зоозахисних організацій. Якщо закон ухвалять, то утримувати тварини з метою одержання хутра мають припинити до 2025 року. Саме тоді його остаточно заборонять у Європі. 14 країн Європи заборонили хутрове виробництво на своїх теренах. Через це розпочалося переміщення до нас, там, де відсутній, по суті, еко-контроль, бо він недостатньо сильний, досить слабкий. І через цю небезпеку процес іде швидко. Наразі в Україні працюють 37 хутряних ферм. Екологи запевняють, відходи їх діяльності практично неможливо утилізувати правильно. Якщо ж діяти відповідно до санітарних норм, то цей бізнес стане нерентабельним. Саме тому існує велика кількість порушень. Європейські виробники шукають порятунку у нас. Якщо тим бізнесменам, які подали заявки на утвердження проєктної документації, ці заявки утвердять, то ми будемо мати увеличення об'єму производства в цій сфері з 620 тисяч шкурок до 1 мільйона 300 тисяч шкурок. А це тонни відходів, які насичують ґрунт та водойми важкими металами, нітратами та бактеріями. Після можливого ухвалення закону нададуть певний час, щоб звіроферми змогли згорнути виробництво. Катерина Персицька, Даніель Косаківський, телеканал «Інтер».